Різдво Христове – тепле свято, яке неодмінно потрібно відзначати з найближчими і найріднішими людьми. А про те, як ви можете урізноманітнити розважальну програму, дивіться в нашій постійній рубриці «Хеппі Вікенд». У кінотеатрах ви побачите сімейний анімаційний фільм «Таємне життя комах». Вільний свірчок Домінік! Что случилось, ваша безмятежность? Иногда мне хочется быть самым обычным жучком. Другу частину комедійної стрічки «Дуже погані матусі». Я любила Новый год, но для мам это адский труд. Все эти подарки, магазины, готовка, игрушки. Зайка, воду из-под елки не пей, живот заболит. Господи, ну за что? Комедію «Санта і компанія», біографічний мюзикл «Найбільший шоумен», пригоди «Джуманджі. Поклик джунглів». Фрідж? Я-то Фрідж, а ти хто? Это я, Спенсер. А это кто? Марта? Похоже, мы как-то оказались в игре и стали нашими аватарами. Погодите, я тогда... Бреттани! Ой, Бреттани, не смотри! Нет, нет! Нет! Я теперь жирный старикан? А, приветствую в Джуманджі! Нову частину легендарної саги «Зоряні війни», «Останні джедаї» та інше. Ми та іскра, що породить огонь, который спалит первый орден. Давай! Пойми, последствия будут необратимы. Исполни свое предназначение. Мне нужен тот, кто укажет мне мой путь в этом мире. П'ятого січня напередодні Різдва у Хнатоп пройде святковий концерт «Різдвяні зустрічі». Насолодитися по-справжньому казковою атмосферою ви зможете, відвідавши виставку «Сезон ляльок», яка експонується у галереї «Бузок». Крім того, на цій локації наразі діє виставка «Казка у великому місті». Пориньте у новорічну казку «Снігова королева» у Харківському міському дельфінарії Немо. Юні городяни та їхні батьки мають можливість насолодитися спеціальною програмою із дельфінами, морськими котиками, морським левом та білими китами. Святкова програма наразі діє і у Харківському міському цирку. З 5 по 7 січня на вас очікує вистава «Новорічні забави». З 5 січня у торгівельно-розважальному центрі «Дафі» стартує 4-й всеукраїнський фестиваль вуличного мистецтва, щорічний конкурс вуличних артистів різних жанрів. У Фельдман Екопарк на Різдво відкриється святочне містечко. Харків'яни матимуть змогу взяти участь у різноманітних тематичних майстер-класах і квестах. Гостей парка зустрінуть традиційні різдвяні персонажі – господар, господиня і коза, а також веселі скоромохи. 6 і 7 січня у Центральному парку культури і відпочинку імені Максима Горького будуть проходити святкові заходи, присвячені Різдву. На гостей парку чекають виступи фольклорних колективів, народні конкурси та забави, традиційні фотозони, вертеп та різдвяний ярмарок. Це була добірка найцікавіших заходів найближчого вікенду. Плануйте свій відпочинок разом з командою «Інформбюро».